Христос рождається, ми продовжуємо наше з вами спілкування. Доброго дня, отче. І 19 січня всі віряни святкуватимуть таке свято, як Водохреща. І це свято має кілька назв: Хрещення Господнє і Богоявлення. Чому стільки нас має один свято? Це дуже цікаво поглянути саме в історію розвитку цього свята. Колись воно мало назву Свято Святих Богоявлень, адже воно в собі вміщало кілька подій. Це було свято Різдва Христового, свято Хрещення Ісуса Христа в річці Йордані, і також благовіщення, як не дивно. Згідно з історією розвитку, з часом ці свята розділилися між собою і стали святкуватися в окремі дні. Але, наприклад, в Вірменській церкві і до сих пір дві з цих подій святкують в один день. Чому свято Богоявлення? Тому що в день Різдва Бог об'являється людині, коли народжується маленькою дитиною, в вертепі, в яслах. Богоявлення чому? Тому що Ісус Христос, коли приходить до Івана на річку Йордан хреститися, є Бог-Син, Бог-Отець говорить, це Син мій улюблений, а Дух Святий у виді голубині сходить на нього. Тобто це Бог себе об'являє. Ну, а коли говоримо лише відповідно, чому хрещення, тому що в цей день Ісус Христос забажав охреститися із руки слуги свого Івана. Дуже цікаво є поглянути, для прикладу, на ікону хрещення Ісуса Христа. Коли ми бачимо цю ікону, то ми бачимо, що ця вода, вона ніби така не є чиста, вона є така брудна дещо. І це означає, що Ісус Христос ніби змиває всі гріхи, які має людська природа. Дякую. І ми знаємо, що в переддень Водохреща всі святкують голодну питтю. Чому саме таку назву має голодна пиття? Деякі речі, які ми маємо у народі, дуже тяжко, скажімо, пояснити і сказати, чому так є, коли ми не маємо спілкування із нашими бабусями, дідусями. Вони, напевно, найкраще зможуть розказати те, що, скажімо, є в традиції народу. На даний момент я можу сказати тільки те, що перед Різдвом ми маємо багато кутю. Перед Богоявленням маємо голодну кутю. Дехто, напевно, пояснює це тим, що перед, скажімо, перед Святим Вечором цілий день існує піст строгий. І в традиції народу було те, що люди нічого не їли, нічого не споживали, і таким чином куття було перше, що вони споживали. Але тоді постає інше запитання, чому перед Різдвом багато, а чому, скажімо, перед Богоявленням голодна. Тому це питання залишається відкритим. Дякую, отче. І, отче, скажіть, будь ласка, на Водохреще освячується вода. А що саме надає цій воді цілющі властивості? Що саме? На Водохреща традиційно ми освячуємо воду. І тут я би хотів розділити дві речі. Перша річ. Традиційно, коли освячуємо воду, то в переддень приходять люди і питаються, а коли ми будемо освячення води? І освячення води починається із молитви. Але дехто цю молитву може конкретизувати до саме моменту, коли священик виходить з храму і стає і починає молитися над цією водою. Але я би хотів, щоб кожен з нас звернув увагу на те, що освячення Пасхи, освячення води починається в храмі, у тих всіх богослужіннях, які ми конкретно маємо. Це не означає, і це означає, що ми не маємо приходити, наприклад, на 11 годину, коли починається освячення води. Ми маємо прийти на утренню, на повечір'я, на літургію, і аж тоді взяти участь у посвяченні води. Тоді воно матиме якийсь, так би мовити, свій сенс. Дехто навіть каже, що з крана тече свята вода. Ну, це, на мою думку, це не є вірно. Чому? Тому що, власне, якщо говорити так, цілющість води, вона є від молитви і від Бога, який благословляє і освячує все, що забажає і як захоче. Тому важлива є молитва. Вода сама по собі, ми можемо її випити літри, два, три, п'ять.
І вона нам нічого може не допомогти. Чому? Тому що важлива є віра, важлива є молитва і важливе є спілкування із живим Богом. Бо деколи можна побачити, що як люди буквально в черзі за водою б'ються, там штовхаються, я перший мушу, ні, я і так далі. Але по суті, що важливе? Вода чи Бог, який освячує ту воду? Тому в цей день ми освячуємо воду, але хочемо сказати, що важливішим є Бог, який її освячує. Дуже дякую. Також на водохреща існує така традиція замурюватися у купіль, у людяну купіль. То це дане на моді, чи це справжнє, показник справжньої віри в Бога? Що це таке, на вашу думку? І що саме цей процес дає людині? Я би, можливо, хотів скерувати нашу думку до цитат із Біблії. Я не впевнений, що зараз так слово в слово назву цю цитату. Але апостол Павло показує одну таку річ, яка стосується власне води і занурення в неї. Він говорить, що коли людина занурюється в воду, то вона ніби помирає, її стара людина, тому що під водою людина не може жити. Коли вона винурює з води, це ніби Христос, який дає їй силу, піднімає її з того гріха. І десь отакий є образ. І тому первинно, коли хрестили людей, скажімо, ранні християни, у першому тисячолітті, це відбувалося через триразове занурення. Ніби Христос тебе піднімає із цього гріха, і ти тепер нова людина, нове творіння Боже. Коли ми говоримо вже безпосередньо про цю, скажімо, так звану традицію, очевидно, що для когось це культура, для когось це данина моди, але постає надзвичайно велике запитання, чи це істина віри. Дуже в тому сумніваюся, тому що зазвичай окунаються в воду, занурюються, йдуть і люди, які навіть до храму не ходять. Але вони знають, є така традиція, треба прийти, скупатися на Йордан і так далі. Тому, знову ж таки, постає запитання, що головне, вода чи Бог? І справді важливішим є Бог, який дає людині силу і все решта. Дякую. І ще таке виникло у мене запитання, як слід правильно готуватися до водохреща людям, які тільки вступили на шлях віри, от, не знаю, цих традицій, все ж, які були рекомендації, так, як правильно готувати до цього свята? Я б дав так, напевно, що кілька таких рекомендацій. Перше, це підготуватися. Тобто, ви скажете, я ж поставила таке запитання, яке, скажімо, як готуватися, але важливо захотіти готуватися. Наприклад, коли ми хочемо прийняти якихось гостей, ми починаємо прибирати в хаті. Ми хочемо приготувати щось смачне, щоб поставити на стіл. Ми хочемо вести бесіди, спілкуватися, наприклад, на якісь дуже гарні, такі цікаві теми. Не хочемо суджувати, не хочемо нарікати. І тепер, коли йде мова про підготування до Богоявлення, а я би хотів говорити взагалі про підготування до будь-якого свята і зрештою до неділі, яка є згадкою Воскресіння, ми мали би прибрати свою душу. Тобто ми мали би обдумати свої вчинки за тиждень, мали би обдумати те, що турбує мене на серці. Напевно, що якщо є якісь інші запитання, мали би поспілкуватися із священником, щоб він нам розповів, допоміг, порадив, куди скерувати на вектор нашого життя. Також традиційно я знаю, що в українському народі у ці дні стараються не працювати якоїсь надто фізичної праці, стараються тихо говорити. Один старий священник казав, що таке враження, що навіть кури в той день тихіше тут кудакали, скажемо. Але дуже воно важливо мені підготуватися, також молитовно готуватися до того свята. Бо деколи виникає таке враження, що ми накупляємо ковбасів, м'ясів, але натомість ми не готуємося духовно. Бо важливим є дух. Тіло також важливе, але первинно є дух. Дуже дякую. Христос прощається.